Напередодні 8 березня мати трьохрічного Володі займалася по господарству. В той час в хаті спала двомісячна дитина. Старший синочок бавився на подвір'ї. Та варто було матері на декілька хвилин відволіктися, як Володя вирішив пройтися вулицями районного центру. Перелякана жінка кинулася на пошуки сина, тим паче, що їх будинок розташований неподалік залізничного переїзду. Як з'ясується згодом, юний мандрівник пішов до супермаркету, де його і помітила односельчанка. Жінка відразу зателефонувала у міліцію. Щодо приїзду правоохоронців, малий розговорився із незнайомою та розповів, як його звати та хто його батьки. У цей час підбігла і занепокоєна матуся. На щастя, подорож трьохрічного Володі закінчилося благополучно. Міліція вкотре звертається до батьків про дбайливе і уважне ставлення до своїх малих дітей.